Усім привіт, мене звуть Федір Бапалюк, і це подкаст Кляті питання. Зі мною в студії Євген Бодорадський, заступник головного редактора Української правди. І зараз ми будемо говорити про війну та про останні події війни, які ви могли пропустити, і які потрібно проаналізувати. Як завжди, першим що ми почнемо, хочу нагадати про Клуб Української правди та про те, що ми дуже сильно чекаємо вас у клубі УП. За рахунок вашої підтримки ми можемо робити більше якісного контенту, а ви отримуєте від нас. Ізні бонуси тому в описі буде посилання. Долучайтеся, пане Євгене, Вітаю, привіт. Перше ж ми почнемо. Нагадаємо про наш збір одразу, бо у нас там фінальний рвок залишилось зібрати майже 30 тисяч, трошки менше. І одразу нагадаємо, що той, хто скине донат на суму 500 гривень, може отримати от таку футболку, яку зараз показує пан Євген. Це футболка футболіста Артема Довбика. Думаю, всі ви його знаєте краще, навіть ніж я, тому що я не футбольна людина. А вона з підписом Артема Довбика і за 500 гривень вона може бути ваша. З вас на 500 гривень з вашими контактами. Ось тут під підпис, так що все чесно, все да навіть пан Артем своєму інстаграмі репостив цей збір, тому ви можете виграти від. Цього 55-та бригада отримає ще один реп, на який вже трошки-трошки залишилось. В описі буде посилання на банку. Долучайтесь, будемо вдячні за ваші донати і за вашу підтримку Збройних сил. Отже, давай поговоримо, мабуть, з тобою ми про шахіди знову, яких яких. Якась безсмітна кількість, що вони в них не закінчуються, не закінчуються, вони їх запускають кожен вечір, вони все далі і далі долітають. І, і там по Києву це стало відчутніше, ніж було до цього, що руйнувань стає все більше і більше. Мені, от єдине, що не зрозуміло, з рахунок чого зараз росіяни наростили таку кількість за рахунок власного виробництва, чи є досі якісь поставки з Ірану, і чи є взагалі якась надія на те, що це припиниться, і чи знову таки це свідчить про те, що далі після таких виснажливих для українських атак можна очікувати вже застосування більш серйозної зброї, зокрема ракет. Так, давай по, по порядку. порядку да. та, е, чому багато? Це зрано вони все ще отримають. Ну тобто, не було такої новини, що, типу, що Росія повністю перейшла на своє виробництво. Вона його просто масштабувала і збільшувала факт. Але при цьому відрану вони продовжували отримати шахіди і продовжують отримувати шахіди. Їх стало більше е, з огляду на якраз на те, що не все, що в нас летить, це є шахіди, перш за все. Е, тому що це багато безпілотників, типу. Як вони називають, гербєра? Або ще щось таке якесь яке виключно для відволікання е ППО. Але є і шахіди, які зараз в Києві дуже, напевно, я був свідком е того, як мопед пролітав над головою, а люди продовжували собі е далі йти на роботу. Ну, тобто, спокійно, вже ніхто на це е не реагує. А це дуже погано, насправді. Е так от, їх стало більше, ну тобто, стало більше безпілотників. Не факт, що стало більше саме шахедів, але більше безпілотників стало факт. Чому так трапляється? Ну, ми тепер по Київщині це значно більше відчуваємо. Тому що вони, напевно, хочуть виснажити тепер систему ППО перед чимось більш масовим. Ну, Тобто, це про історію про ракети, про стратегічну авіацію, яка, нагадаю, з 26 серпня, здається. Останній саме масований, такий, масований, масований, був 26 серпня. Після того стратегічна авіація він їх дуже рідко використовується як така. Вона стоїть, тобто, на лінії, все є. Тобто, вона вони здійснюють тренувальні польоти, тобто, там все відбувається, кількість ракет. Як ви розумієте, збільшуються, ну, тому що вони не відстрілюються, переважна більшість. Тобто зараз вони в основному працюють нас або іскандерами, або Х-69, Х-59 переважно, і, тобто крилатими типу Ха 101, кінжал, або ем, калібри, та, е, зараз практично не використовуються. Тому е, цифри. Е, у нас різні експерти по-різному подають. Я буду відходити, напевно, як це знаєш від відпічки в плані того, що я колись писав про цей текст. І після того ми здійснювали підрахунки, і е, ті дані на наших джерел в ГУРВ, які свідчили про те, що там про темпи виробництва того, що вони десь можуть зробити. Ну я думаю, що на даний момент росіян десь. 1400-1700, я думаю, так, десь ракет самокрилатих, це Х-101 і калібрів. Ну, там і кінжалів, ну кінжалів там десь не так багато, але трохи є, десь там в районі до сотні, у них що зараз є. Ну тобто цього всього добра в них дуже-дуже багато, і в певний момент я думаю, що вони будуть його застосовувати. Тобто, це не про а, то, що в нас говорять, там удар великий по енергетиці або ще щось. Я думаю, що це буде просто-напросто в той момент, коли вони цю тактику кошмарення шахідами, ну саме безпілотниками, коли вони доведуть до певного якогось такого а, до певного ритму. Та до певного моменту, коли вони побачать, що наше ППО не вивозить, ну тобто, як тільки вони побачать, що наше ППО зовсім не вивозить вже шахіди, то я думаю, що там можуть підключитися і більш е серйозні літачки. Ну тобто, я десь місяці напевно півтора намагався дивитися в різних наших джерел з приводу того, чому стратегічна авіація Росії не використовується. Дехто розповідав про нібито домовленість е між політичними керівництвами з приводу того, щоб не бити по енергетиці, е але якби. Ми бачимо Сумщину, ми бачимо Чернігівщину, ми бачимо Черкащину, вчора Полтавщина. Ну тобто, все б'ється і всюди вони б'ють. Тому я не знаю про яку домовленість, там хтось приблизно собі надумав. Тому справа не в тому, справа якраз в тому, що напевно той відсоток збиття, який був. При останніх масованих атаках з нашого боку росіян дуже сильно не влаштовує. Тому їм треба, ну тобто він настільки був високим, що в ці ракетні атаки, дай Бог, пам'яті, здається, форпси оцінювали останній цей масований ракетний удар коштував десь в районі щось ярда, ну, мільярда чи мільярд двісті мільйонів доларів. Ну тобто один удар. Отак от просто тут правда одразу зауважу, що мене оці підрахунки того, скільки коштує ракетний удар для Росії, трошки завжди смущають через те, що незрозуміло, як оцінювати кількість собі вартість ракети, чи тільки скільки воно коштує, коли вон Росія може її продати з мережою, яка вона хоче заробити на цьому, ну це така відсилочка. Ну це все одно все умовно дається, але те, що там воно більше ярда точно коштувало. Ну я думаю, що це факт: так от тоді той відсоток. Який був в нас, він був настільки високий, що росіяни, напевно, в певний момент е, зрозуміли, що ми якісь ключики теж познаходили а, десь, і тепер вони готують якусь нову тактику, і це вже починає ставати очевидним в плані того, в плані оцієї гри е, з безпілотниками, тому що е, вони грались е, спочатку на Хмельниччині, і якщо там за цією тенденцією слідкувати, тобто вони на Хмельниччині в таку групу грались, але Хмельниччина для них занадто далеко, тому зараз вони тепер. Е, Таку саму тактику намагаються застосовувати на Київщині. І от е, з Київщини у них, на жаль, виходить значно краще, ніж з Хмельниччини, тому що до Хмельниччини часто не долітало просто в, то в тій кількості, в якій би їм хотілося. Та? А до Київщини долітає. І тому, напевно, у нас я не пам'ятаю, скільки там. Ну, всі рекорди всіх тривог київських вони вже б'ються зараз останніми останній тиждень точно да, це про тому, що мені цікаво, як вони закладають трає... траєкторію польотів, тому що вона якась виглядає як інколи дуже дивна, з великою кількістю розворотів, віражів туди-сюди. Так розумію, буває, що з лівого на правий берег і назад. Тобто воно кружляє. Просто і цікаво, як вони це все забувають. З як Логікою, і з якими не знаю вхідними даними. Ну, дивись, як мені говорять, ну, в плані ті, хто із моб груп, і з тих, хто потім їх на землі піднімає, якраз ті, хто кругляються, переважно ну, Тобто, які тобі більше роблять біди в плані того, що ППОшку хочуть просто виснажити. Тобто самі шахіди вони не так часто використовують саме цю тактику, таку зігзагування, я би сказав би, так. Але і в шахедах теж це періодично буває, але більше в гербірах. Тому тут прослідковуються певні маршрути, наші їх бачать. Я думаю, те, що роблять висновки, і я підозрюю, що росіяни приблизно собі усвідомлюють. Ну, тобто, ти ж якби людина, будь-яка людина десь в один і той самий момент може там 3-4 дні поспіль прокидатись не тим, щоб над, нею, над головою пролетіло. Та? І багато хто десь. Може сидіти біля віраж планшет і, і дивитись, типу, і перевіряти всі їхні траєкторії. Ну, тобто, траєкторії в останній тиждень дуже часто а, співпадали. Mm -hmm. того, а, що вони робили, Та? але при цьому я не думаю, що це буде так постійно. Знаєш, тому що це така ну це ж вічна гра, тобто, на жаль, на жаль, смертельна смертоносна гра, де тому що з одного боку ми маємо знайти ключик від того від того, як вони працюють з другого боку, як тільки ми знаходимо цей ключик, вони починають його просто-напросто обходити, знаєш, робити дублікати і робити інші ключі. Ключі, хочеться проговорити вже не про шхеди, а про іншу цінну зброю, від якої ми на жаль, осі. Не знайшли ключик, це про авіабомби, бо цей тиждень також був якийсь жахливий по тому, як росіяни застосовують їх і в Харкові, і в Запоріжжі. Теж мені не зрозуміла мета цих атак, окрім якогось тероризму, який є очевидним фактом тобто руйнувати кошмерти міста просто так, але. Яка є ще ціль скидати постійно, регулярно авіабомби на Харків Запоріжжя, я досі не розумію. Ну, То... Хтось, напевно ж, я це, я це називаю, де, типу здає, ну тобто, десь малює якісь хрестики для них, ну, тобто, і вони, і вони валять кабами. ну, тобто. І кап не саме точно не саме точний вид зброї в плані того, що так як ракета він не прилетить, то, може десь в один бік чи в другий, ну що ми бачили і в Харкові і в Запоріжжі, ну, явно прилітало не по не по якимось військовим об'єктам. Прям дуже сильно явно там а, ті всі відео. А при чому є ще історія та, що називається дублювання? Mm -hmm. ну, Тобто, це коли прилітає, а потім тобі, ми зараз просто я разом з. З Рустемом Халіловим, нашим теж редактором, ми зараз досліджуємо якраз цифри саме таких дубльованих ударів. ну, Тобто, коли вони один раз б'ють, потім туди приїжджають рятувальники, і вони ще раз туди б'ють. Ну, тобто, вже по людям. А, враховуючи, в чому проблема? Проблема в тому, що переважно коли рятувальники приїжджають, запускається техніка для пошуку людей, діставання підзивалів такі всяке таке інше. Ну, а звідси дуже часто люди просто не чують, що в них ще раз може прилетіти і що летить вже, умовно, і тому жертв стає більше. Ну, тобто, наше росіянам там, там, от саме кошмарення цивільних, ну, по-моєму, очевидно. Ну, Тобто, чим менше людей буде в містах, чим тим росіянам краще? Ну, На жаль, да. Тому е, силу мешканцям Харкова і мешканцям Запоріжжя. Е, Тим, хто там досі залишається, хочеться також поговорити про приємні речі, яких останнім часом за відчуттями не так багато. І з того, що ми всі побачили цього тижня, і те, що нас здивувало, це перший, здається, да, удар безпілотника. по по Дагістану, по Покспійському да, да. морю, по одному з спортів, які вони використовують, і в них зберігається вся їхня. Морська компонента це от, да, бо перший випадок, коли український безпілотник фактично перероблений літачок і двадцять ну, 22 скоріш зали. за все, да, ну, тобто він туди долетів. Безпілотник. Мені цікаво, от, там взагалі такий доволі складний маршрут, щоб туди долетіти. Я думав, що навіть чи не могли його запускати якось з іншого якогось боку, але розумію, що ні, в принципі, що там. По чорному морю через гори якось можна пролетіти непомітно. От е, але да, хотілося б цей момент також обговорити. Як щось позитивне, що трапилось цього тижня і щось. Ну, позитивне судячи з розміщення результатів, та ну, якби ми бачили тільки певні заяви е, наших спецслужб. Mm -hmm. Ну, якби спецслужби, я люблю все-таки мати докази того, ну що говорили, тому що ну, насправді говорили про те, що там. Пошкодження зазнали за 34 судно, але хотілося б цих підтверджень. Сам факт, також, що, що таке Каспійськ, ну, це, по суті, якби одна з основних баз на Каспії, яка є в росіян. Такі, знаєш, головна деталь в тому, що саме там базується переважно всі носії калібрів. Переважно. Ну, Тому, типу, це важливо. Тобто, якщо ми справді там щось зачепили, то, як мінімум, як ти пам'ятаєш, будь-який удар він спричиняє певні наслідки. Ну тобто, коли тільки ці наслідки будуть, це значить, вони будуть перестраховуватись, їм треба буде туди підганяти ППОшку. Їм треба буде. Я думаю, що вони, як завжди, перестрашаться і ще й будуть мінувати входи в всі там в проти і все інше. Ну тобто. Такі дольоти завжди мали наслідки. Але ці, ці наслідки переважно були такими, що росіяни на певний період взаймалися більше своєю там, безпекою, аніж створенням небезпеки для нас. Тому та лише один, але зато, якби... Хороший показник того, що типу що нічого не закінчилось, і ми теж продовжимо працювати. Да, єдине, що от я помітив, що все одно цих ударів наших безпілотників по Росії стало якось відчутно менше. Сподіваюся, що десь там зараз дороблються якісь партія. В там, десятки безпілотників, які скоро полетять по якимось стратегічним об'єктам на території Російської Федерації і на окупованих територіях України. Ще одна тема, про яку варто поговорити, це те, що відбувається зараз на фронтах. В принципі, всі, хто дивиться за картою, розуміє, що ситуація не стає кращою навпаки, вона погіршується там з кожним тижнем і. Можна часто читати якісь панічні настрої в соцмережах і про те, що оборона сипеться, і про те, що ну тобто, те, що фронт рухається на нас, і так власне, зрозуміло. Хотілося б зафіксувати, що сталося за цей тиждень. Куди рухаються зараз росіяни, до чого вони готуються, і щоб ти цей момент також пояснив. І окремо, що хотів запитати там, по Запоріжжю і по Запорізькій області, бо теж здається, були новини, що вони і на тому напрямку також зосереджують сили, і хотів би запитати, чи так це, чи ні. Ну, в район Кам'янки, там, де рух по Запорізькому фронту, який був, але він був зупинений. Ну, тобто, це я поки що не готовий робити таких знаєш, далекосяжних висновків, що вони пішли. Угу. Ну, тобто, Тому що це був один така спроба зайти, яка не мала потім якогось розвитку для них, перш за все. Всі переважно події, що стосуються Запоріжжя, як такого, та відбуваються ближче до південно-східної частини області, тобто туди були до ближче до Донецької області, та. тобто є там такі певний. Як -то, це певні перестороги для Великої Новосілки, але схоже, як ми проговорили минулого разу, це більше схоже все-таки на роботу по Кураховому більше, ніж по Великій Новосілці. А, говорили за даними, які оприлюднили, здається, якщо я не помиляюсь, якийсь Затушок та якийсь сречників Затушок, він говорив про те, що там накопичено в районі 200 тисяч а, військових на Запорізькому напрямку. А, про те, і я уточню потім цю інформацію, типу, і про що вона може свідчити, як мені сказали, якось ударного груповання таке, щоб знаєш, щоб було підготовлено, яке може прямо от зараз щось розпочати, начебто немає. Ну тобто, наші слідкують за тим, чи буде збільшуватись щось. Але я думаю, що росіяни будуть поки що поки, просто тримати, для того, щоб підтягувати побільше наших, наших якихось підрозділів, для того, щоб нам було складно на тих основних напрямках. Напрямках, на яких вони тиснуть, так? Тобто, і тут ми поговоримо, що за цей тиждень, в принципі, е росіяни продовжили рухатись, але той темп, який в них був е в районі Богоявленки і в районі Шахтарського е тижні два там, тиждень назад, той темп в них поки що не не підтримують. Він став трошечки менше, не активно менше, але там трошечки менше став. І, по суті, ми бачимо те, що багато де прогнозувалось, тобто втрачені позиції на гірнику вони зараз. Призводять до того, що з того самого гірника зараз прилітає по Кураховому, тобто з висот починають росіяни я не знаю, безбожно просто трощити місто. Раніше що від нього лишається. Та? І я так розумію, що цей рух не припиниться. Тобто, в нас, якщо хтось слідкує за дібцею, там воно там почало просто закреслюватись, Ну, типу, як це закреслюватись, перетворюватись в окуповану частину. Там деякі те, що в нас там називалось, мішками. Ну, тобто, типу, що наші звіт. Там виходили. Насправді цього й варто було очікувати, тому що е, чим, чим далі, тим ми все більше і більше бачимо, що вони заходять оцими великими клешнями, і це все мені починає нагадувати Авдіївку. Знаєш, ну типу, коли вони зовсім широко беруть, а потім просто звужують, звужують, звужують. Це не на Курахівському напрямку. Е, ще є там декілька складних напрямків. Це Купінський, там район Тернів, Харківська область, Білогорівка, про яку останнім часом мало згадують, але там все одно теж складно. Майже всюди Торецьк, ну, майже всюди в росіян певний рух є, але на деяких напрямках їх вдалося застопити. От недавно. Пан Федоренко Сахілас розповідав, що вони на своєму напрямку якби збили наступ, як такі збили темп наступу, і росіяни зараз, як це, в очікуванні. Плюс ще де ми бачили, ми бачили ще спроби. Штурму, техніки якраз на Курахівському напрямку, але вони відбуваються 46 79 бригадою. І тому поки що я би не сказав, що типу, за цей тиждень да, у нас йдуть втрати певних населених пунктів невеликих. Але от про тим, таким, знаєш, як це, тим відчутним великим точкам, про які говориться: про Курахова, про Покровськ. про... Навіть Торецьк, про Куп'янськ, в них росіян поки що такого прям значного руху, який би сильно виділявся цього тижня, і давав якісь там далекосяжні якісь для них і для нас наслідки, то, напевно, напевно, ні. Угу. Е, тоді давай поки на цьому і зупинимось, але. Все одно хочеться якось буде детальніше поговорити про те, що взагалі ну оця фраза про те, що фронт сипеться, наскільки це є переміщенням чи ні? Ну, я якби знаєш, я коли пан генерал сказав цю фразу, так, я одразу собі подумав: ну, якщо такі там знаєш, люди, які південь відстоювали, говорять, ну напевно. Треба перевірити, тобто я перевірив, і в принципі, якщо це йти, я, я завжди як, як, як це в мене перевіряється? Тобто ти йдеш в підручник, потім ти йдеш до людей, та? І, і от мені люди чітко розповідали, що якщо ми говоримо, фронт сипеться, це коли йде відступ глибокий-глибокий, тобто, коли противник умовно або виходить на оперативний простір, або в тебе всі біжать. Та? ну, Тобто цього не спостерігається, тому говорити, що фронт сипиться, Ну, це, знаєш, ну, тако, просто термінології такої нема, ну, як такої, uh -huh. знаєш, ну, типу, щоб фронт сипиться, що це означає? ну, типу, І от військові говорять, що це можна було б говорити, якби е, обвал, е, вихід на оперативний простір, або ще щось. А так поки що це називається на фронті дуже і дуже складно, але от цей сиплеться, я би поки що не доживав. Uh -huh. uh -huh. Якщо ну, тоді слідче поговорити про Курську область, тобто, що відбувається також там, і в зв'язку з появою вже корейців і новин від ГУР про перші втрати. Але от як ти казав про Каспій і про відсутність доказів, тут так само от хочеться. Ну, Розуміти, чи, чи не розуміти, а побачити якісь наслідки того, що це точно сталося і I think so, знаєш, це yeah. про те, як і де хто що говорить. Тобто, якщо не, якщо не помиляюсь, політика, да? це умірово, умірово цитували з цього приводу, і коли ти в оригінал дивишся, ну, в плані того, що в нас перекладається більш-менш зрозуміло, да? то в англійській версії воно а, було б. Не було так сказано, що скоріше, ну я тіпо, я думаю, що вони вже вже типу, Я думаю, що вони вже вступили в бій. То в нас весь переклад, який там політика виклала в. Ну, власне, це була цитата. Mm -hmm. А всю підводку до цитати, яку політика використала, типу, що вони вже прямо сказали: так, вже перший бій, і тому воно так по зміру зійшлося. Е, на жаль, мені в Міноборони, коли я намагався уточнити, нічого не сказали. В Гурі, е, я люблю. Дуже сильно наш гурт, тому що там з одного боку можуть сказати та, є», а з другого сказати та, ні». Ну тобто, і це можуть бути дуже часто, да, дають люди, які можуть сидіти у бував в сусідніх кабінетах. Та. Але, ну якби знаєш, це все виключно матиме якісь підтвердження тільки з візуалкою. Ну тобто, угу. фото, відео. Е, я Володь. думаю, що якби йшлося про якби йшлося саме про якісь великі масові бої. То я думаю, ми би це побачимо. <гум> якщо винести військових кандер за дошки і поговорити про те, по-перше, що там відбувається, а по-друге, ох, прости господи, обговорити заяви деяких народних депутатів, які кажуть про вихід з Курської області, <гум> в, в, знаєш, ну типа, Тут ти звідки про... з'являються такі заяви. Я підозрюю, що заяви з'являються з того. Плану, що там 6 листопада, та виповнилось три місяці, як початок курської операції, і пан головнокомандуючий Сирський звітував, що за ці три місяці вдалося досягти на Курші. Після цього дехто це сприйняв, як от, типу, ми розказуємо все-все, тому що ми готуємося виходити. Якщо дивитись на ту карту того, що відбувається на Курщині, то можна зробити тільки один висновок. Реально, є певні частини, за які навряд наші будуть сильно битись, тому що там складна логістика. А є певні частини, в яких логістика значно простіша. І просто так їх віддавати, я думаю, навряд хтось собі дозволить, тим більше, коли йдеться про велику політику. Ти просто це політичний фактор, щоб там хто не говорив, політичний важель, тим більше для тих заяв, які з'являються вже цього тижня у зв'язку з перемогою Трампа, Там якісь плани з'являються, То, що він там а, придумав і буде пропонувати Україні. Я би не сказав, знаєш, ну типу, що це політичний важель, і я би не робив такий висновок в плані того, що ми от зараз звітам просто так вийдемо. А наше ж віддавати такий козир, якщо він є. Ну, ну, якщо він вже є, ну тобто, ми вже це зробили, ми вже там. Який сенс зараз, він там просто так виходить. Так, да, ну тому, от е, заява пані Безугової, яка останнім часом робить різні заяви е, контроверсійного характеру, е, тут е, трошки, скрізь за все, не відповідає дійсності. Тобто, можливо, колись, як розумію, Збройні сили України дійсно вийдуть з Курщини, але я так розумію, що в перспективі там. Найближчих днів тижнів про це мови не йдеться. Перш ніж ми підемо далі. Хочеться ще відзначити один момент. Цього року в нас проводиться друга премія УПС-100, коли українська правда відзначає людей, які вносять суттєвий внесок права, за технологію в розвиток України, і це буде велика подія, на яку ми можемо запросити і вас. Що хочу сказати, що там будуть формати живих подкастів тих відео, які ви дивитесь на ютуб каналі Української правди. Там будемо і ми і подкастліти питання. Якщо ви побачите анонс, який є на сайті, то помітите, що там буде виступ однієї чудової групи, яку ви скоріше за все любите, а саме круганий агрегат. І по третє, коли ви купляєте квитки на цю подію, ви розумієте, що частина половина цих грошей йде. На, е Підтримку хартії та бабків до Вінчі, бо з усіх проданих квітків ми будемо передавати половину на підтримку цих підрозділів. Тому е, тут буде банер та посилання. Переходьте, дивіться програму, е, приходьте на цю подію, це буде дійсно е, цікаво та класно. Ну і Якщо ви прийдете, то зможемо з вами познайомитись особисто, якщо у вас є таке бажання. Тому чекаємо вас, приходьте. Ти згадав Трампа. Тут також треба сказати, що вчора, замість нашого традиційного епізоду, виходив епізод про присвячений виборам США і перемозі Трампа. Ми там поговорили з паном Олегом Шамшером, колишнім послом США і Франції, про те, що, чому власне американці вибрали Трампа, та що це означатиме для України. А з тобою варто також проговорити. Його перемогу в контексті військових е дій і військових заяв, і я так розумію, в першу чергу це може стосуватися м співпраці США та НАТО і, відповідно, підтримки з боку США е України. Тобто ми розуміємо, що. Е і... Свій попередній срок, Там, Трамп постійно казав, що європейці мають самі себе забезпечувати, що кожна європейська країна-член НАТО має збільшити видатки на фінансування НАТО суттєво, не так, як в них є зараз, і не всім європейським країнам судячого це подобається. А В той же час багато хто побоюється, що взагалі може зараз відбудеться розрив і НАТО залишиться само без якоїсь фінансової. Допомоги США, і відповідно через це Україна може опинитися в більш вразливій позиції, коли вона і так сам на сам з Росією, але все одно є якась підтримка з плечима. А я так розумію, може статися так, що її взагалі сильно-сильно поменшує. Знаєш, я не готовий говорити про саме про там, Умовно, як Україну будуть укатувати. Да? Я думаю, що це буде тема окремих багато чого. Ну тобто, всі ці плани, які зараз оприлюднюють, які типу є. Я думаю, що не все так просто, як комусь здається. Ну тобто, що він прийшов, сказав одному, другому, сказав. Зеленському то сказав Путіну то і всі розбіглися, За заморозились, день. і все закінчилось. Ну, я не думаю, що так просто це відбувається. Ну, я думаю, Трамп, а... коли зайде в Овальний кабінет знову і ознайомиться краще з секретними документами, також це зрозуміє, що. Ну, власне, от, я б, так, да, от я тут просто би не робив поки що ніяких таких великих тих. Давай, давай... по це... зараз. Так, так, так. Та. Ти вже говорив з паном з паном послом, достатньо поважною людиною, тому я думаю, що він тобі про це розповів. Я про от той другий аспект. Да? Про НАТО. Просто тут ситуація може стати достатньо такою цікавою, з огляду на те, що минулого разу Трамп майже довів НАТО до якби, не то, що до розпаду, але як мінімум до питань фінансування. Да? Треба згадувати, що таке НАТО, і взагалом те, на яку стратегію і стратегію, оборонну стратегію, воно налаштоване. Тобто, давай, так, тут, отут ми пограємо з гіпотетику, да? перш за все, що таке НАТО? Це 3,5 мільйони людей, да? майже на увазі 3,5 мільйонів військових, якщо там всіх сумувати, всіх, плюсувати, якщо всіх всі, всіх всіх членів. Да? Три з половини, з яких один-один це, власне, американці. Якщо ми там гіпотетично говоримо про те, що, наприклад, Трамп захоче сказати, що типу НАТО мені вже не потрібно, то виходить так, що ми зразу, напевно, будемо викреслювати не тільки Штати, а ще й Туреччину, скоріш за все, тому що Туреччина теж історія з Європою якби, з, з Оборонним Союзом в Європі без Штатів, напевно, теж не дуже потрібно та? І тому ми говоримо просто про Європу. А це значить, все вже десь. Півтора мільйони армії лишається. Умовно таку, якщо брати там я сукупну, та, сукупну та марат. Плюс треба розуміти, що вся логіка того, що як НАТО працює, та, воно працює приблизно так, що ми спочатку стримаємо, потім приїжджає, приїжджають американці і всіх розвалюють. То, типу, це якщо я так я спрощую. Просто, тобто Північно-Атлантичний альянс, якщо дивитись на їхні оборонні стратегії, він передбачає. Певні операції в стилі, в стилі фільму Шок і Тріпет. Знаєш, угу. це типу швидко, агресивно і ну, там, типу, із повною перевагою, тобто домінуючи зі всіх боків, це забезпечується далекобійною зброєю, те, то, то, що нам не дають, тобто там умовно тамагавки, 3,5 тисячі винищувачів американських, і це все от прекрасно заходить, залітає. А давай тепер подумаємо, якщо цього не буде. Чи мають ресурс європейської країни умовно, для якогось умовного оборонного Союзу, для того, щоб, наприклад, протистояти Росії? Тому що зрозуміло, про що це. Так? Якщо ми говоримо про такі, то ми бачимо достатньо паритетні речі. Ну, тобто, немає в Європі, і як показала війна в Україні, ну, власне, Україна з Росією, вона показує, що в Європі просто нема ресурсу нам так багато допомагати. Тому що в них у самих немає того ресурсу, який можна протиставити паритетно хоча б російській армії. А це значить, що якщо ми не можемо проводити великі е масштабні е бліцкригові, як би сказала термінологія Другої світової війни, та, е якщо ми не можемо проводити ці бліцкриги, то значить е готуйтеся до позиційної. Довгої виснажливої війни. І я думаю, що просто от в цьому аспекту, от, типу, що може стати з НАТО, Це насправді дуже важливо. Тобто, тому що е, все, що б не говорилося, як би на нас не впливало, типу там там, що нам не розповідають, що нам там, на 20 років нам заморозять можливість вступу в НАТО, тут би подивитися, щоб саме, саме НАТО взагалі там, втрималось, тому що всі заяви Трампа минулого разу вони не підтверджувалися чому? Якби тому, що в нього не було більшості в інших органах влади. Нині він заходить в овальний кабінет з повною перевагою в майже всіх органах влади в конгресі, в палаті представників, в сенаті в нього все хорошо. Ну тобто там є певні нюанси, деякі там демократи можуть ще якісь важелі впливу мати, але їх вже лишається значно значно менше ніж першого разу. Тому зараз ми маємо бачимо там тотальне домінування, і оце тотальне домінування може довести верніше, так може дати йому ресурс для того, щоб доводити те, що він там вперше при першому. Тенденція говорив, щоб довести його до реальності, тобто втілити в реальність. І однією з таких е, ідей, ініціатив, які називали зразу е, контроверсійними, як ти сьогодні висловився, та, е, була якраз типу, що він досить багато критикував країни НАТО за те, що вони погано його фінансують, а фінансує його переважно е, Штати. Mm -hmm. Ну, я скажу так, е, не, не знаю, як це без висновків, Штати здається, якщо там говорити про НАТО, майже мільярд давали, а півмільярда пів давали. А там, якщо там дивитися на звіти НАТО, то більша частина левого частка фінансування НАТО дає Штати. Тобто, якщо він продовжить таке говорити. То сам факт того, що типу, що ну він е, йому не подобається те, що штати платять, але сама форма цього союзу вона таким чином побудована, що якби що вона потрібна штатам перш за все, ну тобто, що воно потрібно не тільки е, європейським країнам е, мати союзником. Власне, велике США, та? але воно потрібно й безпосередньо США, щоб поговорити, що в неї є союзники. Ну, тобто, тому що якщо ти лишаєшся без союзників сам на сам, я не знаю, з Китаєм, з Росією, з ким завгодно, з, з тої, я б я б сказав, там, Вісі. Не знаю, чи то візла, але ну, як мінімум, це от авторитарної частини світу, так? якщо ти з ними опиняєшся один на один, ну так собі перспектива. Тому е, от в, в контексті НАТО от хотілося б більшої ясності і от, гіпотетично хотілося б зрозуміти, що буде робити Європа. Тобто, ми всі намагаємось думати, що, що буде робити Україна, якщо Трамп почне оці от плани, які виливаються у всі ЗМІ. Реалізовувати, та, що буде робити Україну з одного боку, а я би хотів би подивитись, що буде робити Європа, якщо він реально поставить під сумнів взагалі існування нинішньої оборонної системи, як такої, Ну, он, Путін вже встиг заявити, що, типу, що НАТО, як він сказав, та, щось таке, якась маргінальна структура, якої не має бути. Ну, от... От і подивимось, Оцей оцей розвиток, це напевно це те, за чим ще варто буде спостерігати, окрім того, як Трамп буде дивитися на війну України з Росії, mm -hmm. да, там до того, що ти сказав про більшість в сенаті там і конгресі, з палати представників поки не зрозуміло там досі, так розумію, ну абсолютно більшості республіканців немає. Те, що вчора казав пан Олег Шамшур, що проблема ще в тому, що коли в. Перший раз він заходив вальний кабінет. В нього було багато людей в команді, які йому могли сказати «ні» і сказати, що це якась дуже странна ідея, то якраз коли він заходить зараз, то в нього все його оточення це лоялісти, які не будуть йому десь там щось. Намагатися якось аргументувати і казати, що це давайте ми так робити не будемо. Е, тому да, от ще раз нагадую про те, що послухайте, цей епізод дуже дуже хороший. Е, в принципі, ну, за цим теж доводиться тільки дивитися та чекати, що буде далі, і сподіватися, як то кажуть, на краще. Е, але я розумію, що після цих виборів да, у нас буде багато тем для обговорень, які, на жаль, не всі можуть бути приємними. Давай тоді станом на зараз вже закінчувати нашу розмову. Ми, в принципі, все проговорили, що було цього тижня. Тут одразу нагадаю, що якщо ви нас слухаєте чи дивитесь, і вам хочеться, щоб якісь питання, які ми не проговорюємо, були проговорені, то не забувайте залишати ці питання в коментарях. До речі, да. от знаєш, я так я, там. Ставлю такі засічки, да? е, питання про е, бригади і дивізії дуже хороше, класне питання. Ми про це проговоримо обов'язково якось в найближчих випусках. Да. От, е, да. Не все, що. Запитали в попередньому епізоді, буде переговорено в наступному, може через один. Але так, да, ставте за ваші запитання. Ну і в принципі на цьому можна закінчувати. Пане Євгене, дякую вам за вашу за цю розмову, за ваші пояснення. Вам дякую, що слухали. Дякую, що дивились. Нагадую, що якщо ви нас дивитесь на каналі Української Правди і на підписанні, то підписуйтесь, залишайте коментарі. Ставте оцінку відео, якщо ви слухаєте на подкаст-платформах. Також підписуйтесь, якщо не підписані, ставте оцінки в Apple Podcast на Spotify, на інших подкаст-платформах, де вам зручно. Ще раз нагадую про наш збір на 55-ту бригаду, для якої ми зараз закуповуємо РЕП. Реально залишилось зробити останній ривок 30 тисяч. Реально, у вас є шанс виграти футболку Артема Довбика з підписом 500 гривень, і вона ваша 1000 гривень, і вона двічі вас... ваша вона двічі, можливо, ваша. От і нагадую про клуб української правди. Нагадую про наш івент. Лінки всі будуть в описі. Приходьте, дивіться, долучайтеся, приходьте. На цьому все з вами були Федір Гападюк та Євген Бодорацький. Почуємось, побачимось наступного тижня і бувайте здорові.